свої всякі, і гуляють до того. А тоді ще їздили Радіоненка відвідувати Болівки, знаєш, Радіоненка? Ну, звісно, да. Це. І поїхали ще догулювати у кафе, ще там сидять. Ну, їм хочеться. Вони вже згуртувалися. Даже сьогодні дзвонили, що приїдуть. А я ж думаю, все рівно я їм приготуюся і щось той. Дзвонять із Прилук, а що нам інтернат купить дітям, конхвет чи зошитів? Ми вже у Прилуках. Я кажу, чому не дзвонили, що приїдете? А ми, щоб ви не готувалися, картоплі поставили, та вони всі з собою понакупають і всього. Ну я вже ж добавлю щось. Як оця я підготувалась. Вони, о, так Івановна підготувалася, чую, Наташа каже. Так я не підготувалася. Та кажу, як ви всім конфет купите? Вже якусь чи картину купіть на пам'ять, як ви хочете. Чи зошити, чи ручки вони ламають, чи щось таке. І ото походять, і то сюди всі їдуть. Ти знаєш, і мені приємно. Приємно, що і їм хорошо, і мені хорошо. Да. Якби це пішов дощик, да на цілу ниточку. Ото таке. Така ж земля сухала. Так ото вони мені таке, Олег, сказали. От, передавайте йому привіт. Він їздить до вас. Звісно, кажу, їздить. Вони знають і все. Хто по телевізору бачить, як бачили, як ото зустріч, як ото було ближче до народу, так мені дзвонили. От. Так кажуть, хай балотується президент, і вже будемо за його голосувати. Передайте йому, так що, як будеш балотуватися, президенти і робочі місця створює, оце буде сама, щоб людям було де робити. Да. Оце сама головна проблема. Щоб люди до пенсії доробляли. А то ми поробили по 45 років, а як хто ніяк не робив, чи 10 років поробив. Ну, а це невістка моя, куди вона? Уже вона ніде ти не знайдеш роботи. Тоді проблеми було, то батько, то мати, то баба паралізовані лежали, доглядала. А тоді вже ніде не, технічкою тебе ніхто ніде не візьме. У такі года вже ніде не приймають. Ну, то... 48 років. Чи 47. Уже ніхто тебе... Чого я і добиваюся, щоб не піднімали цього пенсійного віку, тому що ну, все одно ж пенсії не буде. Ну цим людям нема ж де робити, понімаєш? Якби робота була, так нічого. Ну так, да, от якби Гройсман вас почув, да, Порошенко, щоб... Оце якби почув. І я б за те, як додають зарплати, от, так ото ті, що на пенсії, хай би одне получали, або зарплату, або пенсії. Я за те. Вони такі і зарплати ж такі подобавляли їм. Ну, і пенсії отримують, а людям зовсім немає роботи. І з кіком таким. Пенсіонери хай йдуть додому, да. А молодіж хай становиться доробить. Так тепер же що ж каже, он Тетяна Браславська, вона ж не буде робити так, як ми робимо. Ми ж вже їм по 60 років, ну санітарки коло больних. Каже, вона прийде, вона робити не буде. Так, мене директор до 65 держав, і ще б якби согласилась. Так, заступнику, вона хай він скаже, вечорі, да все проводить, да все скільки. Ну так тоді таке було. До 65, оце хто попитає, до 65 років, і оце було, усім додають пенсію, а мені не додають, або 70 копійок, або 2 гривні. Оце дзвонив собі, за чого це мені не додавали пенсії? То, що у вас велика пенсія. Чуєш? Так я ж робила до 65 років на 1,5 ставки. 1800 велика пенсія. Так це 800, а то ж була 1600, оце за 5 років 100 гривнів оце додавали. За 5 років? Так. Оце стільки додавали. То 3, то 70 копійок, то зовсім нічого. Усе мінімальне, ну правильно, і тим людям важко жити. Так, а ці, якби ж мінімальне, так хай би було, а як ціни ж, кожен день ціни піднімаються, яка ж мінімальна? Ми і за те, щоб те, що і мінімальна, понятно, людям усім треба жити, не вимирати. Ну... Я передам те, що ви кажете, я їм паразитам передам. Оце передаси. Бо нам важко дуже. А що скільки на ліки, я не знаю, на сахарний діабет, от як, а це від серцево-судинних і гіпертонікам. Ні одного безплатного лікарства там мені ніхто нічого не дав. Тобто брешуть? Там усе 20%, знижка 20, як хоч я тобі винесу ту квитанцію на той, можеш показати. Спеціально придержала, думаю, може, коли явися, так покажу. Там написано касір знижка, там на таке лікарство. Як 207, так 20 гривень. Ну. Оце все, що ви мені розказуєте, я перекажу. От вони оце вони так дешеві ліки страмилися, бо вони лучше б зовсім не давали. Як за 9 гривень, на те, що 9 гривень, от того, от давлення ж це, мабуть. Так? 4 гривні і скинули, а 5 заплати. Як там 200 чи скількись, 27 там гривень скинули або 22. Ну, сміхотворі. І то ж і не на всі, там це ж на деякі. А да, то ж і на не дуже. Це мені поприносила Олька по 170, по 127. Оце тобі. Ліки. Ліки. Чуєш, ну гель від того, от суглобив, оце мені, 200 гель від суглобив, тюбік, 203 гривні. Ого. Да ви що? І тюбік, отакенький тюбік. 203 гривні. Так один от суглобів приписала, бо пішла, я кажу, у мене ж ноги, я не можу, пальці чогось не роблять. А вона каже, ой, так у вас там і гіпертонія, і щось іще, як оце я у вас подивилася, скільки, так я вас відправлю в Прилуки, хай там аналізи зроблять і тоді щось будемо давати. Як почала тоді, от гіпертонії, от вен, от суглобів, от того, ось пайська вона, мішок. Я кажу, от самих ліків ти ж здохнеш. Оце 6 штук зразу п'ю, оце зразу, увечері до 6 увечері. Я тоді, чи отравилась голова, як боліла, це 2 дні. Ну, так вже і допити їх треба, вже ж заплатила, гроші треба допити, долікуватися. Гроші жалько, чесне слово. А тоді не встану, чесне слово. Ой, дівчата, ну ви даєте. Чесне слово, так. Ну так оце ж так дружиться, ну бачиш оце? У Радянському Союзі. Так другий виписував, одвен, поки погано у вас кров поступає, так у вас пальці того мерзнуть, да, терпнуть. Гель теж 190 скільки з гривень, 1,203, друзі. Оце за гель таки віддала 400 з лишнім гривень. Ні, вже перестав дощ. Слухайте, я оце все, що ви мені розказуєте, я перекажу. Я перекажу і розкажу, що треба піднімати не пенсійний вік, а треба пенсії піднімати. І робочі місця, люди, каже, просять, щоб робота була. Людина хай би скільки заробила, да хоч заробила. Хоч би стаж ішов. Да нема ж оце в селі, де люди роблять, де й в городі таке саме. Да, вони розказують, що хто не працює, той не буде отримати пенсію. Так а де йому робити? Правильно, а коли робить, а його не оформляють? Ну так же. Трудову не оформляють і все. Так, не оформляють. Це ж раніше оформляли. Зараз більшість робить, що не оформляють. Правильно, але ж люди роблять. Хіба людина винувата? Кажуть, люди винуваті. А що людині робить? Взагалі копійки не отримують. Вона вже согласна, хоч оформляють, хоч не оформляють. Дай їй на сьогодні прожити місяць. Хоч на хлібину. Так. А не люди винуваті, що до... Я кусочка м'яса ніколи не бачила. Так я те саме кажу, що якщо, наприклад, у нього немає трудового стажу, кажуть, треба 35 років трудового стажу, а якщо він пропрацював на стройці, чи десь там у полі, чи на маршрутці, його не оформляють, кажуть, або бери так, або візьмемо іншого. Тобто я вважаю, що це несправедливо, коли піднімають ці. Так. Пенсії треба піднімати. Я буду добиватися, щоб у вас були пенсії нормальні. Як я здохну. Та ні. Здохну. Не треба. Баба Наталка, не треба. Так оце по цій житті ж покончають людей. Що люди не доїдають, вони ж не отримують того для організму, що треба для організму. А вже те, що вкрай необхідне. Хліба купить там, щось іще таке елементарне, якусь крупу, там іще щось таке. Наїсти є все, а вже... Ну те, що ми саме в селі, так щось собі ще якесь яйце, курицю зарізав. Є і яйця, є і кури. Картопля скоро молода буде. Яйця буля, яйчасник. Хорошо, дівчата. І помідори насадили. Я від вас перекажу все це. Давай. Правда з Яблунівки. Ага. Дай вам Бог здоров'я. Алина Іванівна. Баба Наталка, ви тримайтесь. Давай, синочку, помагай нам. Не плачте, не плачте. Так, я скучаю за тобою. Така життя настала. Ми на хвармі робили, наче веселіше було. Та воно і сонце по-іншому світило раніше. Ще й канали підключали, ніяк оце не включу. Кого? Та ще й канали підключали, 112-й немає, не робить оце чогось. А що показує? О, в основному Ньюслану то дивися. Да зараз не дуже є, коли дивиться. Ну Інтер не дивитесь? Да, чого? Не дивіться, нахрен він вам треба, той Інтер. Брешуть. Брешуть. Отож. Так що... Я оце як переболіла, не можу включити телевізора. Ну не можу, ну чогось воно мені так... Серце болить. Серце болить, влияє, наче... І кругом неправда. Не можу я. І справедливості немає. Оце хлопці молоді, як їм легко жити, Та кому там легко. Квартиру це як молодим купити, оце. Да, да. А потім хочеш, щоб дівчата дітей народжували. Дайте квартиру, дайте роботу. Де ж, аж правда, а жить же де. У Сашка дочка, і вона з 10 класу з хлопцем дружила, з однієї школи. Він оце кончив пожарні, оцю черкаську. Як там з горем пополам, єлі із Прилуки, єлі в варву встроївся. Каже, я це сидів, як на воєнщині, не дуже ж звідти відпускають. Став робити 2000 і скільки зарплата. Ні, я добився зараз пожарників з Нового года 5000. Я тобі розкажу. Так він розчитався, так трудно було розчитався, поїхав у Польщу. І робить, а чим на 3 роботах, поки трохи прилаштувався, 3 роботи поміняв. От. Оце я поїду, каже, і Юлю заберу туди, поїду 5. Хай її Тимошенко з собою забере. Чого? А на що вона нам треба? Разом із Порошенком. Хай їх всіх забере. Я чую за Тимошенко, посміюся. Слухайте, головне, щоб їсти було, щоб картопля була, щоб цибулина була. Є, це є все є. І крупа є, і закрутки всякі є, є все. Якби не це, так у селі взагалі. Чим би ми жили? Як зарплату чи пенсію получиш, на ліки віддаси, і оце тобі хліб. Корови немає, 2 кози держу. А я одну собі. 2 кози, з мене вистачає на омлет чи щось там таке. Ще й цінне молоко, врач казав. О, і таблеток не треба пити. Пийте молоко козяче, так і таблеток не треба пити. Я питаю, які ви мені ліки припишете, він каже, як ви козяче молоко п'єте, так ліків не треба ніяких пити. Пийте козяче молоко. Слухай, а козяче молоко від інфаркту лікує чи ні? Туберкульоз точно виліковує, найкраще козяче молоко. А давлення? Давлення я не знаю, а туберкульоз це 100%, нічим швидше не вилічиш, як козячим молоком. По радіо передавали. Кажуть, що в нас мало займаються на Україні, чого не займаються фермерами, розводять фермі. За кордоном це порядки віщей, там поскільки багато ферми оце ці, а вона в Україні не той. І теж розказували, хоча кажуть, це молоко заміняє. Як нема в матері дитину кормить, родила і немає в матері молока. Козячим. Ото козяче молоко, перше, не треба ніяких замінників. Так до тебе ж їздив. Не один їздив. Брали молоко козяче в мене. Скільки у вас кіз? Одна. Одна, так дитина б його боліла, чи онучка, чи хтось такий. Онуці зробили операцію. І сказали врачі, їдьте в село і... щоб козяче молоко. Так ви, ну, то в мене 2 роки брали. Нормально? Ви здорові? 10 рублів ото літру. Це я ж було... А хіба це ціна? Так це було тоді, те є 2,50, а те є 10. Так, то ще й добре, що 10. А тоді до Зінченка приїжджали. Хлопчик ногами не ходив. Так врачі сказали, їдьте в село і хай козяче молоко. Так ото ходили, брали теж козяче молоко, йому давала я. Ще не повміраємо. Ну дай Бог. Поки кози держатимемо. Дай Бог. Робитимемо все, щоб ми нормально жили. Ой, Господи. Баба Наталка, міняємося? Так. Давай, оце знаряддя. Чи залишить? Ні. Бо що я тоді робитиму? Ясненько. Радий вас бачити, дай вам Бог здоров'я. І то невеличкий подарунок від мене. Давайте, я приїду, може осінню десь там на перший дзвоник в інтернат, як приїду. Я ж коли в Яблунівку приїжджаю, я ніколи не минаю вас. Ну і спасибо, молодець. До зустрічі. Пенсіонерам, знаєш, як це приємно? Ой, то діти як приїдуть до мене, ото на зустріч, то я наче на 20 років помолодшаю із ними. Позгадуємо все. А, ви туди? Дай вам Бог здоров'я. Спасибо, синок, спасибо. Ой, розкажу ще за торта, покажу баба свідечею. Як привезли торт. Я ж у клубниці ковиряюсь, і Надя невістка тут була. Ось приходять, я думаю, це до Сашка часто заїжджають міліціонери, слухай. Хоч уже вони на пенсії, я думаю, це до його хлопців в формах. Вони всі, їх ж сліпа не добачаю. О, хлопці, ми до вас, ми від Ляшка. От, привезли вам тортик, тортик кажуть. Ну і так же ж. Та я так кажу, грязно оце. Ну побилися руки, спасіба. Щось вони там вже що передати, я вже розтерялася, що то. Ну, той тортик, це ж четвер був. Я тортик бабі Наталці дала, баба Наталка поділилася на кутку так же усім. Надя дрізала, каже, а я повезу. в своїй вулиці Паска, повиходили всі жінки, а вона каже, а мені так було приємно, я той торт винесла і кажу, це матері. От Олег Ляшко привіз подарок, так оце сістеки. Всі, каже, вулицею хоч потрошку, це як приємно було. Да. Так що спасибо. Я їй розказувала, так, а Надя повезла, я ще на всій вулиці роздавала, спасибо, він здоровий. Да, то таке. Так що ми рекламу зробили, бачиш? Зуміли. Я бабі понесла, вона по кутку понесла. Хорошо. А то таке діло. Баба Наталка, до зустрічі. Та ходім сюди, що ти будеш чапати? Та йду. Так почекайте. Оце такий грязний, оце аж стидно ми з хлопцями. Да пішли, нормально все. Ходімо. Ходімо. Бачу вже і гвоздики скоро чистий. Да, і тільки на три рядки. Люди чиї садяться, як річки. А я чую, питає, куди зайти. А що це за клубника така? Ну, це Сашко десь узяв, оце скільки рядочків. Ого! Видно, генно модифікована. Отак генна, як яблука. А, ну, так видно, якась. Так ти густо посадила, ось дивися, вона аж куди буде йти. Да, да. Да, це вже її, то Надя викопала, то ще хтось викопав. Її так більшотеньку кущу, так оце розкопали, що нема нічого. Отож я пересадила там трошки туди. Генно модифікована, це точно якась не наша. Я бачу, що як і тієї. Ото бачите, скоро... Хвости. Ага. От уявляєте, отаку їсти генно-модифіковану, це ж мутанти будуть бігати. Отаке, як яблука. Клубніка отака. Так, да, як яблуко гризу. Баба Наталка, якщо вночі мутанти бігатимуть, то ви їх сапою зверху по голові. Ти її стоять, бо волохата Оленка виїдає. Не бачила я, що це цвіточки. Да, ну... У мене вона вже подичавіла. Гляньте, який часник виріс, да? Так давай нарву. Та не треба, є. Цей год взагалі на його врожай. На часник? На часник врожай. А на буряки і на всю городину немає толку. А ото коли заморозки було, не померзло? Так, де ж не померзло. Помідори вони на 20. У мене не було ще на городі нічого. Так пересаджували чи що? Да, он помідори в мене змерзли. Я картоплю ранньо вже цвісте, викинула цвісте. Он дивися за тим. Бачу. Сашко мені задіскував, я завжди і рано молода. Так примерзла, я це сіла і сидить. Слухайте, так ото огород ваш аж туди? Да, то кукурудзу Сашко посіяв. Вона аж до кінця. Уже покидали, голубчику. Уже я покинула більшу половину, он засіяли. Ось дивись, сусідка віддала, кукурудзу Сашко посіяв. Слідуючий віддали, Сашко посіяв кукурудзу. Сам собі хазяїн на весь куток. Ну пішли.